Ну трохи поаплодуйте Морфінам, чи як? Втомилася підстартувати собі партію, їм треба там 3 секунди відпочити. Давайте так, щоб вас було усіх чути. А ще трішки гучніше. Я просто, я так думаю, тут коли Ватлеси виступають якісь попсові групи, то офіціанти, бармени, то вони так, а тут Морфін Сафарін! Оце сила. Ще я кайфую, що з-поміж вас присутні сили селена інших музикантів, з якими можна десь пообніматися, пощипати їх. Що зливаємо, так? Джинджер, Дисфорія, Блейм, Злам. Тут вони є. Не всі, можливо, але частинами точно. Шматочок Мегамасу. Мегамас, звісно. Всі вони тут є. А ще я пам'ятаю, коли читала пост однієї дуже відомої такої сутливої співачки, яка казала, що там десь каталася в метро, і сила селена є Фіш Морфін Сафарін. І от вона зайшла послухати, і в неї кров звук. Скажи людям, хто це. Я не буду говорити, але про це вже сила селена здогадалася. Це людина, якій постійно потрібно дзеркало, люстерко, лак для волосся. І ні, не говоримо про такі непотріб. Всі цю прекрасно знають, але тим не менше. Хто любить ту музику, той тут і прийшов і слухає. Хто ні, той сре потім в інтернеті. Для тих людей, їх просто для нас не існує, погодьтеся. Погоджуємося. Велике прохання, до речі, дівчинка, Живчик, яка забрала плакат нашого Тора. Десь там вона. Верни Тору плакат. Він же там близько. Ось він стоїть, ось подивися. Він тебе шукає і проклинає, вона його. Знайдіться ви нарешті. Ви знайшли один одного. Зніміть собі кімнату, блін. Я жартую. Ана-да. Так от, народ, в нас є ще призи, і в нас є маленький конкурс. І нам треба 3 дівчини, 3 хлопці. Я пішла по хлопцям. А давайте ви і так на їх місцях тустите. Давайте ми когось здалі будемо. А давайте вибирай чуваків. Ні, дівчинка була біля тебе. Вона вибирає ось чуваків. Вона. Ти виходь. Та ти чуваків вибирає. Це я тобі. А, сіськами? В тебе є хлопець? Є, він її висаджує. Вибирає з чуваками. Зараз. Я... О, цю давай. Сак, що, сак? Ува, зараз будеш сакати. Давай, виходь. Ходіть ви і ви. Виходь. Нічого страшного не буде. Ви я тобі обіцяю. Та не випихайте мені так же жорстоко. Ти ото білявочку береш? Так, блонду. Давайте ще когось позаду візьмемо. Я не хочу. Ображені, правда, ми цих всіх беремо. Давай, чувак, який сидиш на голові, вилазь. Ви виходьте, до нас вже 3 хлопчика є, виходьте. Так, і не розходьтеся так вздовж сцени. Нормально, це я помогла, так, я знаю. Взяли, де ви? Вона не хоче. Так, 3 чувака є, все хватить, дай я виберу хоч дівчат. Чуєш, вона набрала собі армію своїх цих. Давай ту, мені каже, завітую, бачиш? Це вона на ньому звик, він завітує, він відчуває, знаєш, що завітує, правда ж? Так, виходь, да, вибери її, проведи її, вона ж боїться, пропустіть дівчинку. Ви тут 2 руки тягнуть. Та я бачу, хочеш мене? Ми колись вам особисто розкажемо про «хочеш мене», домовились? Зараз ви чекайте, зараз я прийду. А ну, дівчата, дайте так піски якісь такі трохи. Я зараз відвернуся спиною. Де вона? Давай зараз тебе витягну. Отак бери. Ні, дивись. О, повитирай кров з вух одразу. Ні, я зараз розвернуся спиною, і той піск, який буде найвищі децибели мати. Так, давайте, дівчата, 3-4. Тихенько. Так, став на місце. Тут наша плівка. Все, випхали. Хочеш того, можете чи не хочеш? Можете вже роздягатися. Коротше, тобі, як ти остання, вибирай будь-кого з них. Ні, не можна. Вже все, назад дороги немає. Вибирай будь-кого з них. Хто тобі подобається?
Бородатого бери, бачите, я підказую, бери бородатого. Все, бородатий, ти будеш з нею. Твоя черга, вибирай з тих двох. Любові. Оцей бік лоб, бачиш сам. Ну і тобі лишається один. А що ви там кучкуєтесь? Розтягуєтесь по сцені вздовж. Як вас звуть? Свята. Розтягни їх. Є, Свята. Хоч знаєш, як тобі скажу, як я називаю свою татуху? Свята. Серйозно? Проходьте туди. Проходьте. Скажіть, виставайте по центру. Ви сідьте тут. Діма і Свята у нас. Ні, ми зараз не будемо, ми всіх не запам'ятаємо. Мене імена на пам'ять дуже погана. У нас буде команда синіх. Я даю два маркера. Команда чорних. Ну так майже є. І команда червоних. А тепер я розказую, що вам потрібно буде зробити. Конкурс елементарно простий. Є мами в залі? Або тати чиїсь? Ти вже тато? Вже встиг? Молодець. Мама? Мільйон баксів поділишся. Ти? Мама? А твоя мама? Ага, нормально. Все в сім'ю. Так от, мами і тати, пробачте зараз за цей конкурс, який буде відбуватися, я вже попереджаю. Тому що зараз оці от всі такі гарні молоді люди, назвемо це так, будуть задіяні в одній вакханальній штукенці, яку ми придумали і яку треба реалізувати. Яку зазвичай роблять на стінах. Які роблять на стінах, так. Ну те, що зараз вони будуть робити, зазвичай роблять на стінах. Отже, дівчата, ваше завдання, ну, вмовити хлопця, щоб він дав одну частину тіла для майбутньої творчості, вашого прояву творчості. Тобто ви собі, хлопці, подумайте, що ви можете, руку, ногу, сіську, там, попу, не знаю, все, що можна. Ви розумієте, що ті музиканти, які виступають на цій сцені, практично усі розмальовані наклейками оці з турбо, та, жувачок і так далі, ми зараз будемо схожими трішечки на них. Так, а ви, дівчата, думайте, які ви місце віддасте для того, щоб хлопець теж проявив свої творчі навики на вашому тілі. Це так само може бути нога, рука, шия, ну і всі інші випуклості і впуклості, де там в кого що випало. Але, а зараз увага! Увага і вам, що треба буде робити? Дівчата, слухайте уважно. Дівчата, ви на тій частині тіла, яку дасть вам хлопець, малюєте пісюн. А ви, хлопці, малюєте піську! Стоп! І підписуєте! Морфін Сафарін, все! Можна скорочено МС. Домовились? Татуїровки, блін! Ну, знаєш, для старшого покоління, коли він бачить людей в татуїровці, зеки, понабували собі. Тобто ви зрозуміли, ти малюєш на ньому пісюн, ти на ній малюєш піську, щоб вже було зрозуміло, хто з вас хто. Ти хочемо таку здорову, таку пісню малювати? Ну ви зрозуміли, але найкраще, найдеталізованіше це от мистецтво буде оцінене як і нами, так і вами, звичайно. Я відійду для того, щоб не попадати в кадр, щоб мені потім мами ваші не писали. Готові? Так, зараз Жуковська, я... Стоп, Жуковська, що ти лізеш на батько в пекло? Тихо, я зараз... Мій модний годинник, тихо. За 20 гривень на Аліекспрес. 23. Окей, на 3. Отже. Так, приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали, малюйте! Пісюна йому на щоку! Єй! О, цей, типу, я крутий, я накачаний. Відвернись від мене. У мене сіськи краще, ніж тебе. Я тобі намалюю піську на спині. Пісюна, верніше. На всю спину йому малюй! Щоб знав! Ця грибочки малює. Ти в ліс недавно ходила за грибочками? Так. Зараз ми побачимо, хто є хто. Давайте швидше! Малюй, малюй, малюй! Так, 30 секунд вже пройшло. На руці! Скільки в нас є часу? Ще... Маленькі, 30 секунд малюйте, є. Такі менше, про які 15. Ви просто не мрієте. О май гад! А ти піську її малювати, ні? Сіськи! Піськи, кричіть! Піськи! Піськи! Бач, піски не так звучать, як сіськи, правда? Бачили би ви стіни в м'ячевій кімнаті. Так, Морфін Сафарін підписали, Морфін Сафарін. Все тому намальовано. Підпиши Морфін Сафарін. Так, а тепер давайте, Ти можна закривати маркер. В нього руки так трусяться. Таке враження, як він її перший раз в житті побачив. А ти розумієш? Те, що він малює. То ж втілення всіх жіночих мрій просто. Тримай. Вона каже, давай старайся. Точно, як перший раз? Тут такі втомлені дівчата до гори ногами, розумієш? Тобто, немає межі збочення. Немає. Ну ми зараз якраз побачимо, в кого яке збочення. Так, народ, зараз лишається 15 секунд, 20.
19. Давай швидше домальовуй. І Morphin Suffering треба написати, ти пам'ятаєш це? Диви, вони вже по лобах пішли. Що він тобі пообіцяв за то натомість? Так, зараз засікаємо. 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Все, хватить, хватить, досить, досить. А в тебе кльова татуха, де ти її набивала, скажи? На концерті Morphin Suffering. Так, Жуковський, віддайте ті жуковські маркери, щоб ви більш нікого не помалювали. Отже, народ, тепер ми помаленьку, давайте почнемо звідси. Ви поки що так відійдіть в сторону, туди, зараз почекайте, ми будемо по порядку. Моделі, давай ти перша йому малювала, де твій пісон. Ага, ну, намальовано. Подивіться, будь ласка, модель команди червоних. Я він ще й пульсує. На лобі написано Morphin Suffering. Ви розумієте, да? Не набувайте такі татування. А тепер далі модель номер два, покажи. Соромно, оп. Знає толк, да? Все, Бобіка намалював там, бачу, все таки намалював. І ваші обласки моделі номер два з команди червоних. Тепер команда чорних. Давай спочатку показуємо. Два пісюна. Тобі одного мало що? І написано Morphin Suffering. Та не хвилюйся ти так, в нього ж руки трусяться, я розумію. Два пісюна в руках тримати, це ж страшно. Тепер ти. Це дві піски? Ну, я бачив їх в житті, але... А це з ногами? Ходяча піска? Це як ходячі мальці, тільки ходяча піска. А це? Ну, окей, ну покажи людям. Таке щось страшне. І ще є команда синіх, які та вже... Та обласки команди чорних. Татухи тут, ого-го! Почекай, почнемо з пісюна. Покажи спину, будь ласка. А, в нього на спині пісюн. І на правій сіськи пісюн. Так, нормально. А в тебе... А тут рукава. А це рукава. Це рукопіськава якесь. Дивися, на долоні це мрія кожного хлопця в 13 років. Так от, це... Ти теж пісюна намалював? Що в тебе в голові робиться? Скажи, будь ласка. Ти плутаєш інколи чи як? Ну, чувак. І намалював верх ногами щось страшне. Це женщина. Це не женщина. Дуже великою. Я такого чувака в вечірному цьому, вечірній квартал. Женя Лисий, який там був. Бачу. Я сумніваюся, що в нього є така штука. Ну і команда синіх ваші обласки. Тепер народ. Вам. Ну, Жуковська, хто тобі найбільше сподобався, чесно? Я такого не малюю. Кажи, постійно. Кажи, не стісняйся. Я за синіх будь за синіх? Так. Ну, мені... Я, не тут же майбутнє намальовується, розумієш? Майбутнє? Так. Страшне майбутнє, якщо це майбутнє в них на руках намальоване. Піська на руці, це дуже страшно. Розумієш, ти здоровишся і... Ну, це ж ненормально. Так от, я б якби був таким оцінувальником там абстрактного мистецтва, я б, звичайно, болівав за чорних, але особисто мені подобається, як намалювали червоні. Але ви маєте визначити переможців, домовились? Отже, ваші обласки команді червоних! У нас ще так само є команда чорних. А тут менше. Абстрактне мистецтво не доходить, вам в Пінчук-арт-центр треба. Там сучасне мистецтво. І команда синіх. А ну ще раз, команда червоних. Команда синіх. Останній раз, тобто ви визначитесь, хто вам більше подобається, сині чи червоні. І команда синіх. І команда червоних. Ну давайте так. Команда червоні! Найкращі пісюни і піски! Потім приходить додому з піснем. Мама в тебе. Що це в тебе таке? Мама, я кращий пісюн. На концерті Morphin Suffering. Два приємні бонуси від гурту Morphin Suffering. Мама каже, більш на концерти ніколи ж ти не підеш, скотіна. Так, плакати підписані. Ваші обласки команді чорних і команді синіх. Вони молодці. Ви можете
будете спускатися в зал, ви заслужили. Ці татуювання лишіть собі на пам'ять. Це воно, я думаю, вам буде круто. Тільки не ходіть, спускайтеся в зал, будь ласка. Не часто на вас таке малюють. Буде такий найкращий паркан для малювання пісень. І от вони, чемпіони! Ще раз ваші облески! Як тебе звати? Іван і? Сюзанна. Через Сюзанна. Сюзанна. Круто. Іван і Сюзанна, ваші облески. Ви потім цим от білявим пройдете, він вам приємності у вигляді футболу. Так що можете, що виберете? Можете поки що спускатися і чекати мене там біля сцени. Но, народ, як ви розумієте, на цьому концерт ще не закінчується. Є ще дуже багато сюрпризів, дуже багато нюансів, які мають бути зроблені тут на цій сцені обов'язково. Ми вже дуже швидко повернемося, аби перевірити, наскільки ви любите той гурт, який знову за секунду вже зачекався, аби віддавати вам усю ту шаленість. І наскільки ви добре знаєте їхні пісні, ну а поки що у вас є шанс знову насолодитися порцією потужного драйву. І справжньої чистої енергії з ім'ям Морфін Софи!